Найкращі воєнні фільми кіностудії Довженка. Грішні, пошли до нас. Ми все війни шальні діти. Опять весна на белом свете, опять весна на белом свете, опять весна на белом свете. Бери шинель, пошли домой. Тим, хто стояв на смерть, в ім'я життя. 8 і 9 травня. ICTV. Бери шинель, пошли домой.